У Житомирі 5 жовтня відбудеться благодійний захід «Забіг турботи». Відповідний проєкт рішення підтримали 2 жовтня під час засідання міськвиконкому. Захід організовують задля підтримки жінок із раком молочної залози. Ми говоримо про те, що розпочинали роботу мамографа, коли ми за рік проводили скринінгове дослідження без скарг пацієнтів, 5% було виявлено серед освітян і медичних працівників підозру на рак молочної залози. Хочу сказати, ми можемо багато говорити про те, що 60%, 70% – це інше, але для кожної родини одне захворювання – це 100%. Захід складається із 2 частин. Це частина біг для того, щоб привернути увагу до цієї проблеми. І друга частина – це дискусії, майстер-класи за участю представників медичних закладів Житомирського медичного інституту. Для проведення заходу перекриватимуть частину вулиць. Кошти на організацію забігу виділили з міського бюджету. Забіг по маршруту вже такому відпрацьованому, де який потребує мало перекриття руху – це бульвар Новий, бульвар Старий, до пішохідного мосту Шударовського парку і зворотня. Це дистанція менше 2 кілометрів, десь 1800 метрів орієнтовно, і всім під силу подолати ось цю дистанцію. Мінімальне фінансування, тому що забіг благодійний, але ми підтримуємо саме у друку поліграфії, друку банера, номерні знаки для учасників забігу. Орієнтовно порядка 21 тисячі в нас йде на організацію даного заходу. Саме жовтень вважається всесвітнім місяцем боротьби з раком молочної залози. Дуже важливим є взагалі підняти це питання саме боротьби з раком молочної залози, але не тільки боротьби з раком, а дуже важливим є питання підняти превенції, тобто попередження, що підняти питання, що жінки мають себе періодично досліджувати, періодично на себе звертати увагу, не забувати, особливо в часи нашої війни, тому що зараз жінки, на жаль, більшість про себе забули. Особисто я зіткнулася з цією темою дуже близько, тому що в мене моя бабуся померла від раку молочної залози, їй було 52 роки. У мене є генетична схильність завдяки цьому, і я розумію, що я сама маю постійно перевірятися. Раз в рік я роблю УЗД молочних залоз і перевіряюся, тому що, на жаль, така генетика. Учасників заходу просять одягнутися за дрес-кодом, а саме щось рожевого або білого кольору. Саме питання боротьби раком молочної залози використовується така от символіка, і вона йде рожевого кольору. Тому ми акцентуємо увагу на цьому. За кошти, які вдасться зібрати під час заходу, планують придбати пістолет для біопсії для міського мамологічного центру лікарні номер 1. Зареєструватись для участі у благодійному забігу можна за онлайн-формою.